Велоекскурсія, велопробіг та велопам'ятники – це чекає на вінничан впродовж наступних 5 днів. В рамках Європейського тижня мобільності його відзначають більше десятка років у кількох тисячах міст в підтримку екології, здорового способу життя та розвитку велотранспорту. В європейських містах, так як і в Україні, в місті Вінниці, ми спостерігаємо тенденцію по збільшенню кількості автотранспорту на дорогах, да, і пов'язано з цим виникненням проблем, пов'язаних з заторами на вулично-шляховій мережі, виникнення дорожньо-транспортних пригод в місті, так, з збільшенням викидів парникових газів, СО2. А європейські міста, які залежні від надмірної кількості автомобілів, вони прийняли рішення та взяли відповідні висновки та почали змінювати саму транспортну систему. У ній серйозно переоцінили значення велосипедів. Для роверів створили спеціальні доріжки та парковки. Тим же шляхом, але більш креативно, вирішили піти і в Вінниці. Аби привабити людей до екологічного транспорту, вже до кінця тижня стоянки двоколісних облаштують яскравими персонажами. Як варіант, може бути шаховий, тобто, ну, можна пограти в шахи на ньому. Тобто, ну, так, можна буде або крейдою, або якось придумаємо, але він шаховий. Кінетична інсталяція, ровер аніме, тобто, можна використовувати, людина може підходити, крутити педальку, буде крутитися колесо, а тут будуть розмальовані такі серія картинок. Або людина посміхається, або людина рухається, або велосипедист, який їде на ровері, на велосипеді. І буде така картинка, коли рухається в цій рамці, буде виникати ілюзія анімації. Впродовж тижня у веломагазинах діятимуть знижки до 10%, а громадські активісти в підтримку двоколісного транспорту роздаватимуть водіям автівок наклейки з написом «Я поважаю велосипедистів». Завершиться тиждень мобільності загальноміським велопробігом. Він стартує 21 вересня на Майдані Незалежності. На тих, хто не здасться і доїде до фінішу, чекатиме гонка з олімпійського крос-кантрі.